1 вересня в Україні зростуть тарифи на електроенергію. Про це повідомила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Згідно з графіком Нацкомісії, електроенергія для населення подорожчає на 25-30% у залежності від рівня споживання. Так, з 1 вересня встановлені наступні тарифи. До 100 кВт на годину – більше 70 копійок. Від 100 до 600 кВт – 1 гривня 29 копійок. Більше 600 кВт – 1 гривня 64 копійки. Тариф для багатодітних родин, прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу, незалежно від об'ємів споживання електроенергії – 71 гривня 4 копійки.